Вітаю вас на п'ятому каналі подій Чернівців та області. 20 жовтня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. Чернівецька область до зими готова на 100%. Котли відремонтували, тепло запустили, запевняють обласні адміністрації. Готувати об'єкти житлово-комунального господарства області до осінньо-зимового періоду почали ще в травні. Так, за 5 місяців замінили 63 несправних котли та підготували усього 698 котелень. Також привели до ладу 100% водопровідних та каналізаційних мереж. Щодо навчальних закладів, то вони повністю готові витримати низькі температури. Жоден з них не залишився без теплопостачання. Обласні адміністрації сподіваються, що цього опалювального сезону обійдеться без аварій. Температура пішла на підвищення, тому є ще можливість, в залежності від теплових карт, в першу чергу це тепломережа і інші котельні, які подають централізоване теплопостачання, мають можливість зміняти трошки температуру теплоносія, відповідно це зменшення споживання природного газу або зменшення, якщо вони працюють на дровах, твердого палива. Чернівчани матимуть змогу формувати бюджет міста. Чернівчани зможуть отримати кошти з бюджету для вирішення локальних проблем. Для цього потрібно буде написати заяву та зібрати 250 підписів, далі розмістити її на сайті Чернівецької міської ради. Звернення чернівчан направлятимуться до міського голови, а далі до установ, які спеціалізуються на вирішенні цих проблем. Не завжди ми бачимо всі проблеми, які існують, а громаді є такі питання, які дійсно заслуговують уваги, і ми, і громада, тепер місто буде мати можливість її озвучити і мати вирішення при виділенні коштів при затвердженні бюджету. Підготовку бюджету міській раді розпочали ще у вересні, адже на відміну від минулого року, цьогоріч чекати готовності держбюджету не довелось. Затвердять його на черговій сесії наприкінці листопада. Близько 200 буковинок щороку хворіють на рак молочної залози, повідомляють медики. Найперші причини – генетичні зміни та стрес. До Всеукраїнського дня боротьби з раком молочної залози буковинські лікарі-онкологи закликають жінок регулярно проходити медичне обстеження. Вчасно виявлена недуга може врятувати від невтішного діагнозу. Лідія Черняк із Кіцманя через проблеми зі здоров'ям почала ретельніше оглядатись у медиків кожних півроку. Сама це виявила, в мене трошки почалися болі в правій груді, але я для перевірки зробила УЗІ і пішла до лікаря. Жінка каже, необхідно контролювати недугу. Огляд в лікаря не займає багато часу. Я думаю, що жінкам вже після 30 років вже пора ходити до лікаря і підтримувати своє здоров'я. Щодня з різними патологіями у своєму кабінеті приймає до 40 жінок лікар-онколог Юрій Церковний. Каже, побільшало випадків мастопатії, також звернень на ранніх стадіях раку грудей. Запізно приходять до медиків до 30% пацієнток. І чимало з них не з віддалених районів області, а й з Чернівців. На жаль, більшість запущених, занедбаних випадків – це люди, які розуміють, що це. Це, напевно, наш менталітет, що от лікуватися дорого, важко і нема смислу лікувати і так далі. Вчасна діагностика принаймні раз на рік здатна врятувати від страшного діагнозу, наполягають медики. Огляд можна провести у мамологічному центрі обласного онкодиспансеру, у Кременецькому центрі. Нині управління охорони здоров'я планує закупити мамографи. Ми повинні закупити зараз 2 мамографи і я пропоную їх поставити між районами у Вижниці, на ті райони Потила, Сторожинець, і думаю поставити, пропоную поставити Заставню, тобто там Кіцмань, Заставну, і можливо там ті самі залічки, наприклад, це жінки-українці. А ще лікарі наголошують, причинами раку грудей є неправильний раціон та стреси. Неправильне харчування, вживання алкоголю, куріння, багато кави, також це впливає на багато кави. Плюс до того стреси, сам рак молочної залози, на моєму власному досвіді, дуже часто розвивається іменно після стресових ситуацій. Майя Гуменна, Олег Сташкевич, «Місцевий час». Повернення соціальних проїзних, дешевший хліб, знижки на ліки та комунальні послуги. 7 соціальних ініціатив озвучив кандидат на посаду міського голови Віталій Михайлішин на черговій прес-конференції. Соціальні проїзні, які можуть запрацювати в Чернівцях, запевнив Віталій Михайлішин, не лише даватимуть можливість безкоштовного проїзду в маршрутках, але й дозволятимуть певні знижки для пенсіонерів та малозабезпечених чернівчан. Це знижка 20% в комунальних аптеках на ліки, якщо є соціальний квиток.
Третій крок – це 20% знижка на житлово-комунальні послуги. Окрім того, Віталій Михайлішин планує ще й допомагати людям оформлювати субсидії, безкоштовно харчувати дітей в школах міста та закріпити до кожного пенсіонера для постійної допомоги та опіки по депутату. Має намір представник рідного міста також запровадити у Чернівцях соціальний хліб. Вже буде угода, домовлення з першим хлібокомбінатом, а те, що ми будемо з міського бюджету робити компенсацію тим людям, які будуть сплачувати 50% від вартості хліба. І вже є досвід в Києві такий, хочу ще раз на цьому наголосити. Якщо ми говоримо про всіх пенсіонерів і людей, які будуть отримувати 50% сплачувати за хліб, це в рік не більше 5 мільйонів гривень. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, місцевий час. 5 медалей з змагання Кубку України серед тайквондо. Серед дітей привезли юні чернівецькі спортсмени. Тренери запевняють, зважаючи, що для буковинців це перший турнір такого рівня. 2 срібла та 3 бронзи – це прекрасний результат. Нікіта дуже серйозно готувався до змагань за Кубок України, які проходили у Полтаві. Каже, працював щодня, не шкодуючи сил. І заслужено піднявся на п'єдестал переможців. Постійно ходив на тренувальні. Хочу виграти змагання. Я дійшов до фіналу, а там уже програв. Всього на змагання з Буковини поїхали 5 спортсменів і всі здобули медалі. Перше було вправа туль. У мене було 6 боїв і на 7-му я програв. Зайняв 3 місце. Це моя перша медаль на Україні. Я її дуже ціную і буду її зберігати. Загалом, кажуть тренери, конкуренція була надто серйозною. В змаганнях взяли участь більше 650 учасників. І чернівецьким тайквондистам було складно через брак досвіду. Потрібно було проводити по 6-7, навіть 8 боїв, щоб просто зайняти 3 місце іноді. І діти виснажилися, але боролися до останнього. Тобто діти мене дуже-дуже здивували своїм настроєм і своїм таким духом, скажімо, з волі до перемоги. Я був дійшов до фіналу і програв. Бо був вже виснажений і противники були дуже сильні. Ліза – єдина дівчина у чернівецькій команді. Вона виборола бронзу, але, запевняє, це лише перший крок. Там я виграла 3 місце, але я буду готуватися вчитися на своїх помилках. Тому юні переможці вже сьогодні починають нові тренування, адже за 2 тижні їдуть за новими медалями до Львова, де проходитимуть міжнародні змагання. Зараз треба більше підготовлюватися до своєї категорії, до спарингу, більше треба по тулям підготовлюватись, ну і працювати над собою. Людмила Григорчук, місцевий час. Це всі новини. Заходьте на наш сайт cc.cv.ua та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на 5-му. Тримайтесь. Навчання жінок з обмеженими можливостями, залучення до викладання переселенців зі Сходу та економперукарня. З такими новими соціальними проектами 10-річний ювілей відзначає Буковинська школа краси «Слава Студіо». На честь свята відзначили викладачів та учнів, а випускники продемонстрували власну колекцію креативних зачісок та одягу «Квіти». Ми вчимо перукарські справи, манікюру та візажу. І, звичайно, що зробили курси, які можна опанувати за півроку, які можна опанувати за 4 місяці. Розвиваємо нові напрямки. У нас зараз, наприклад, є такий курс, як чоловічий перукар або весільна стилістика. Слава Студіо співпрацює з кращими дизайнерами Чернівців та модельними агенціями. Викладачі школи краси – справжні профі, які роблять майстрами і своїх учнів. Родинка – це завжди новинки, це підвищення кваліфікації наших викладачів. У мене є багато призових місць і на Україні, і в Європі. Того ми стараємося докласти нашим учням максимум новизни, швидкості, якості, практичності, щоб наші майстри були найкращі в регіоні і в Україні. Багато нових ідей у школу краси принесли викладачі зі Сходу України. Мені повезло, я вже рік працюю у школі красоти «Слава Студія». І за цей рік ми вже випустили 4 групи учнів. Також поблизу школи на вулиці Гайдара, 9А, відкрили економ-перукарню. До нас можуть прийти на обслуговування жителі міста Чернівців, особливо запрошую студентську молодь, адже в нас є економ-перукарня при школі, де проходять практику наші випускники. І за дуже хорошою ціною можна отримати гарне обслуговування.
Вік учнів школи краси не обмежений. Із нових проєктів – викладання курсів краси для інвалідів-візочників. Ця робота надасть не тільки якоїсь впевненості і допоможе реалізувати себе і якось творчо розвиватися, але і заробляти гроші.